У ніч на 3 вересня над Чернігівською областю збито 5 БПЛА, ймовірно, типу «Шахет». Два з них – над містом Чернігів. Внаслідок падіння уламків отримали поранення легкого ступеня 2 цивільні особи. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, зруйновано 1 та пошкоджено 20 гаражів, повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Багато чернігівців чули вибухи в ніч на 3 вересня. Підстав переживати нема, зазначив під час наради в муніципалітеті ВО міського голови Чернігова. Засідання почали з подяки силам ППО. Я не буду публічно говорити, де були збиті ці безпілотники. Що важливо знати чернігівцям, що всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі і виконують всі свої функції і забезпечують чернігівців всім, чим потрібно. Дякую ДСНС, поліції, всім іншим, хто був задіяний вночі в ліквідації і пожеж, і наслідків влучання. Двоє людей отримали там невеличкі пошкодження від скла, але вони не зверталися навіть до лікарні, тому це незначні травми. Двоє людей. Ну і там таких руйнувань, про які варто було б говорити, немає. Є там гараж, якийсь пошкодила там, але без автомобілів. Всі працюють відповідальні служби на місці. Дякуємо нашим рятувальникам, поліцейським і в першу чергу ППО за роботу.